Мінск активно очищається від снігу. З початку зими з вулиць столиці вивезли 37 тисяч кубометрів опадків. Щодень на борці задіяні більше за 600 чоловік і 380 одинок спецтехніки. Сніг звозять на полігони, а так само на снігоплавільну станцію. Так гурби з Партизанського, Ленінського і Заводського району столиці так само відправляються на переплавку. Грузовики сюди приїжджають круглосуточно. На данный момент за декабрь мы приняли 4000 кубометров снега, а по состоянию на 10 января этого года уже 2000 кубов снега приняли. Планируется еще в Минске строительство аналогичных снегосплавных пунктов. Разом з тим сніг пробирають і на дахах дому. Там працюють промислові альпіністи. А каб не було слізка під ногами, роботники комунальних служб посипають асфальт піском і соллю. Особлива увага підйомам і з'їздам з вулиць, мостової путі проводів.